Робота у прямому ефірі триває. Будемо говорити про те, чому не запустили у листопаді Одеську ТЕЦ. Вибачаюсь, у студії адвокат Ігор Шавров. Вітаю вас, Ігор. Доброго дня, Ігоре. Давайте подивимось відеоматеріал на цю тему, зрозуміємо ще раз, в чому питання, і будемо обговорювати. Будь ласка. Черговий одеський пам'ятник архітектури з незаконною прибудовою. Як повідомили очевидці, роботи зараз ведуться на будинку по вулиці Канатній номер 5. За словами очевидців, вона з'явилася з боку двору. У міському ДБК реконструкцію не погоджували, а муніципальне управління охорони культурної спадщини поки що жодних заходів не вжило. Будинок номер 5 був побудований в 1893 році за проектом інженера Лясковського. Використовувався як склад товарів і готель. Спочатку був двоповерховим, в 30-ті роки був надбудований третій поверх. Відзначимо, що це вже не перший раз, коли в Одесі спотворюють пам'ятники архітектури. Подібний випадок пару тижнів тому стався на Ніжинській вулиці, коли господарі квартири побудували в будинку 19 століття сучасні балкони. Будинок номер 40 по Ніжинській, 26 по Дворянській. Будинок Вільгельміни Кохбіц, пам'ятник історії. Будинок дуже цінний, 1847 року побудови, що засвідчує датою в решітці одного з цих двох балконів. Але грати балкони тепер ніхто, крім господарів Курника, не побачить. Ще один випадок, коли зовсім недавно фасад історичної будівлі, побудованого Юрієм Дмитренком в 905 році, прикрасили огорожею з листів будівельної фанери. Блакитна будівля на Катерининській вулиці відома у всьому світі. Його прикрашає один з найдовших балконів в Європі. Балкон на третьому поверсі проходить через фасад, відкриваючи краєвид одночасно на Катерининську і Грецьку вулиці. А навесні цього року власник двох павільйонів з продажу шаурми в пам'яті архітектури будинку грецького товариства «Клуб Омонія» за адресою віце-адмірала Жукова, 9, вирішив прилаштувати третій павільйон. В процесі спорудження павільйону підприємець заклав піноблоками фасадні вікна дитячої студії. Так, ну і все ж таки, кілька слів про Одеську ТЕЦ. Не запустили через ремонт газопроводу, враховуючи той факт, що ТЕЦ зараз на межі ліквідації буквально. Так, наразі існують деякі юридичні проблеми з її роботою. Це процедура банкрутства, яка запущена в господарському суду Одеської області. І наразі для того, щоб розблокувати її счета та надати дозвіл на її роботу, враховуючи те, що це підприємство, яке є дуже важливим для міста Одеси, треба отримати дозвіл ухвалою судді, яка розглядає справу про банкрутство. І я сподіваюся, що це у деякий ближайший час буде. Добре, повертаємось до теми пам'ятників архітектури. До вас питання, Ігоре. Ви живете в якому домі? Він це новобудівля чи це пам'ятник архітектури? Я живу в новобудівлі, але все ж таки, враховуючи те, що наше місто, воно є історичним, неприпустимо, щоб на пам'ятках архітектури та взагалі в історичному центрі здійснювалися будь-які побудови нові, які можуть поплюжити історичний вигляд міста. Угу. Яскравим прикладом цього є, наприклад, Прага, в якій дуже катастрофічно важко щось нове побудувати в історичному центрі, здійснити або перебудову, або добудову. І також в цьому місті існують сумасшедші жахливі штрафи за У вас були от такі розгляди, наприклад, у суді, коли пам'ятка архітектури, щось там з'являється? Ні, ні, на жаль, ні. Угу. Ну, а є якийсь дієвий механізм захисту? Так, як правило, якщо немає будь-яких дозволів, або то ГАЗ, державна ДАБІ, Державна архітектурно-будівельна інспекція в місті Одесі, вона повинна звернутися з позовом
до такого забудовника з метою приведення у попередній стан добудованого об'єкту. Це практика загальновідома і досить багато в реєстрі судових рішень є рішень і взагалі є справ таких, але проблема цих справ у тому, що поки йде суд, як правило, ті, хто будують щось без дозволів або з порушеннями, вони добудовують. Да, давайте саме зараз долучаємо до нашої розмови екс-міністр ЖКГ Олексій Кучеренко. Доброго дня вам. Вітаю, добрий вечір. Вітаю. Ось яка справа. Хочемо на прикладі і Києва та зрозуміти вашу точку зору. В Одесі, ми саме так називаємо цю тему, в Одесі нівечать пам'ятники архітектури. Ми бачимо, що на історичних будівлях з'являються якісь добудови, з'являються якісь балкони, які там не повинні бути і не мають ніяких документів. Яка ситуація в Києві, як ви розумієте, з цим питанням треба займатися і боротись? Будь ласка. Ну, спочатку методологічно. Я хочу нагадати цитату з «Капіталу» Карла Маркса, що немає такого злочину, на який би не пішов капіталіст заради прибутку 230-300%. То абсолютно зрозуміло, що і в Києві, і в Одесі особливо, там, в центрі міста є дуже лакомі такі куски, будиночки, вони називаються архітектурні, там, пам'ятники. Це, до речі, питання, це житловий чи не житловий, це може, бо в залежності від того схема різнодії, але вони на них вже давно націлилися там, певні інвестори, назвемо їх так, і вони собі вже ці гроші заробили і десь подумки потім. Тому техніка тут різна буває. Ви знаєте, я вам скажу таку річ, дивіться, можна скільки завгодно про те, що це пам'ятники говорити, але ж треба розуміти, що будівельні конструкції, вони амортизуються. І якщо не інвестувати туди і не приводити їх до ладу, то вони будуть руйнуватися. В Києві, наприклад, дуже модним, вибачте, я так цинічно кажу, є пожежі такі. Вони там випадково виникають, так, вже десятки таких випадків. В Одесі це відбувається теж. Потім згорає там щось там. І руйнування, от на Богдана Хмельницького рік тому просто зруйнувався, він там ще й робітники загинули. Тому, як на мене, це треба краще впорядкувати і зрозуміти, що сьогодні для цього треба гроші. Гроші, бюджет міський навряд чи буде на це виділяти, бо є чим займатися і шукати якісь цивілізовані механізми співпраці інвесторів та міста саме, щоб і зберегти обличчя, так би мовити, міста і ці пам'ятники, їх вид зберегти, але щоб залучити інвестиції і відповідно дати гарантії їх повернення. Ось це, на мою точку зору, і було б стратегією для кожного міста. Поки що більше там темних схем і криміналу. Що ми розуміємо? Розуміємо, що ні міський бюджет, ні державний бюджет не може взяти на себе повну, тотальну... І далі не візьме, я вам однозначно кажу, бо будуть інші проблеми, і ваші мережі теплокомуненерго, і котли, і будинки, і ліфти, і дахи, і все це, і це буде висмоктувати всі гроші, тому тут треба шукати інвесторів і залучати. А яким чином незалежний інвестор повинен бути зацікавлений в цьому? Йому треба прибуток бачити, чи він повинен просто любити це місто? Як це монтувати? Хороше питання. Що, безумовно, перша вимога – це цей об'єкт має зберегти повністю свою архітектурні всі риси. Да? Бо це Європа навпаки на цьому заробляє, що вона зберігає неповторний ось цей вигляд своїх старих містечок і абсолютно не допускає там будувати на місці там двохповерхівки якоїсь там 300-річної, да? якусь велетня, так як відбувається у нас, на жаль, і у вас так само. І тому в першу чергу тут архітектурне має бути збереження обличчя міста, обличчя цих вулиць, там провулків. Друге, це механізм, щоб інвестору повернути гроші. І, до речі, нічого тут складного немає, розумієте? Весь світ якось це робить. А хтось далі з цих інвесторів вже до нього просто це престиж, розумієте, в якомусь будинку навіть не особливо на прибуток наполягати, а те, що він в центрі міста може
рейтинг собі підняти тим, що щось відреставрує і подарить, або якось там передасть під громадську будівлю ці пам'ятки. Ось так всі міста розвиваються. Але тут має бути прогнозованість і міської влади, і закони мають бути відповідними, ну і інвестори. Більше таким з європейською ментальністю, а не з пострадянською, якою, на жаль, у нас сьогодні відбувається. Тобто проблема комплексна, вона адекватна цій проблематиці, проблем, які сьогодні є в Україні. Ви ж бачите самі, що відбувається. Так, потрібно про це говорити і, мабуть, потрібен час. Дякуємо вам. Дякуємо, що долучились і відповіли на це питання. Олексій Кучеренко, екс-міністр ЖКГ, був на телефонному зв'язку. Ігор Шавров. Все ж таки, персональна відповідальність. Можна говорити про це? Як ви вважаєте? Ну, будь-яка відповідальність, вона є персональною. Вона зараз є, дійсно є і в кодексі адміністративного судочинства, і в кримінальному кодексі. Але від цього нікому не стало краще, тому що ми бачимо забудову, яка є неконтрольована. Ми бачимо, що дійсно на історичних будинках з'являються дуже некрасиві якісь прибудови. А це не є нормою. Для цього є відповідні департаменти, відповідні служби. В нас є райони державної адміністрації, в нас є ДАБІ, в нас є управління, яке займається пам'ятками архітектури. Всі ці установи направлені на захист таких будинків. Але фактично, що ви фактично бачите? Наразі нічого не відбувається. Ми розуміємо. У нас ще є і архітектурний контроль, який мав би слідкувати. ДАБІ, вони дійсно слідкують і вони дійсно подають. А ви знаєте, скільки людей там працює? Ні. Ну, дуже мало. Щоб слідкувати за всім, що відбувається, принаймні у центрі міста. Ну, вони, на мій погляд, єдині, хто подає зараз позови щодо приведення у попередній стан. Але такі випадки у масі? Ну. Неефективна система. В нас немає жодного рішення щодо зносу самочинно збудованої будівлі, незаконно збудованої. В нас немає жодного дійсно випадку, коли дійсно приведена якась територія у відповідний стан. І тому існує проблема практики правозастосування. І в цьому також проблема ментальності, що якщо б особи, які там будують щось, не робили б щось незаконно, ну, тоді б нічого не треба було б проводити в попередній стан. Тобто проблема менталітету та практики правозастосування. Що думає з цього приводу Андрій Нікончук, експерт в сфері ЖКГ? Почуємо саме зараз. Андрію, доброго дня. Доброго дня. Стосовно того, що відбувається в місті Одеса, ми бачимо, що на пам'ятниках архітектури з'являються такі балкончики не дуже красиві, до основної будівлі добудовують ще якийсь такий придбаничок. І все це не має ніякої законної сили, відбувається, ну, як то кажуть, нахаб-будом в нашому місті. Що ви з цього приводу думаєте, як з цим боротись? Чи треба з цим боротись ще? Ну, по-перше, це відбувається не лише в Одесі, це відбувається в абсолютно всіх містах України, так, де вони не були розташовані. І якщо говорити про пам'ятники архітектури, або ті, які мають якесь історичне або культурне значення, то однозначно місцева влада повинна опікуватись тим, щоб будь-хто не завдавав їм шкоди, починаючи від конструктивної, закінчуючи історично-культурної. Яким чином і хто за цим повинен слідкувати? Для цього повинно, щоб у структурі місцевої ради, міської ради, чи це, наприклад, місто Одеса, було створено відповідні структурні підрозділи, які би опікувалися питаннями культурної спадщини. І, зокрема, погоджував будь-які конструктивні втручання в подібні будівлі. Адже ми розуміємо, що вони були побудовані не вчора, вони надзвичайно давно, 100-150 років такі можуть бути. Так. І будь-яке втручання може призвести до їх руйнування. Знову ж таки, говорячи про фасади, то будь-якого фасаду є якась
якийсь паспорт, який описує, що там є, який балкон, який його колір, який колір стін. За великим рахунком, фасад є об'єктом благоустрою. І навіть влаштування на них кондиціонерів і супутникових тарілок – це є елементом порушення цього благоустрою. Тому я резюмую, за усім цим не просто мають право, а зобов'язані слідкувати органи, відповідно, які створені на рівні місцевої влади. Якщо це не відбувається, цього контролю, що робити громадськості чи просто спостерігати? Якщо громадськість буде за цим просто спостерігати, то за великим рахунком з часом не буде вже ніяких об'єктів, за якими вони зможуть спостерігати. Тому що вони будуть або знищені, або зруйновані, або надзвичайно спотворені до такого стану, до якого вони вже не будуть згадувати про те, що там були якісь об'єкти, які несе в собі історичну чи культурну спадщину. А що необхідно робити громадськості? Ну, перш за все, яким чином єднатися і акцентувати увагу влади на тому, що це недопустимо. У тому випадку, якщо вони володіють об'єктивною інформацією, яка підтверджувала якусь цінність значеної будівлі. Об'єднуватись, звертатися, загострювати питання, звертатись до засобів масової інформації, показувати, тому що якщо буде тиша, то повірте, воно таки пройде. Дякуємо, що долучились. Андрій Ніханчук, експерт в сфері ЖКГ, був на телефонному зв'язку. Резюмуємо. Я дуже згодний з тою тезою, що дійсно треба єднатися навколо цих проблем та загострювати їх, в тому числі у засобах масової інформації, тому що дійсно, якщо замовчувати і нічого не робити, то наше місто та інші міста в Україні, вони втратять всі історичні об'єкти. Все ж таки, хто має не замовчувати? Громадськість і громадськість, я як контролюючий важель. Вони для цього і вибирають в органи місцевого самоврядування депутатів, які потім затверджують на посадах службовців органів місцевого самоврядування. І взагалі наразі існує питання щодо взагалі удосконалення механізму захисту на міському рівні та на державному рівні саме історичних об'єктів. І враховуючи те, що, як я бачу, проходять зараз подір, і я вважаю, що скоро нас чекає нова будівельна амністія, і як противажель в даній амністії треба удосконалювати дійсно правила щодо захисту історичних будівель. Дякуємо вам, Ігор Шавров, адвокат. Невелика пауза новини від Алли Єсіної. Згодом Саша Корінь і слово про політику. У 18:10 повернемося. Дочекайтесь.